Президенти Естонії, Сингапуру, Хорватії, жінки. Уявляєш, як це звучить? Тю, так само круто звучить, як Жанна Дарк, як Леді Ді, як Уітні Х'юстон. Так. Або як Ліна Світоліна, Джамала, Адель. Hello? А ще як Пінк, як Бьорк, як Торі Емос. Yes, all of them shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. А ось ті, хто і досі не можуть зрозуміти цінності сольних голосів жінок у музиці, політиці, вони самі звучать як...